Я хотіла додати, шановні колеги, доброго дня по гуманітарних питаннях, які на сьогодні турбують наше суспільство. Так, це гуманітарні коридори, так звані зелені коридори, які просять керівники ВЦА Луганської та Донецької областей і, на жаль, нас зараз не отримують. Ми постійно, як сторона, звертаємось до міжнародних партнерів, до ОБСЄ, до всіх міжнародних майданчиків, щоб вплинули на Росію з тим, аби дати вивести наших дітей, особливо дітей-сиріт, ДБСТ, прийомні сім'ї, тобто діти, позбавлені батьківського піклування. Ми розуміємо, що це війна, ми знаємо, але діти і жінки мають мати можливість покинути населені пункти, які знаходяться під нищівним вогнем. Ми зараз з паном Михайлом мали онлайн зустріч з низкою російських журналістів, які запитували, на що готова піти наша держава, якими є наші емоції, що ми при цьому відчуваємо. І я хочу ще раз сказати, щоб всі знали, ми тут, влада тут, президент на місці, уряд на місці, парламент на місці. Але ми хочемо сказати нашим ворогам Російської Федерації, попри всі політичні причини, попри всі ідеологічні причини, право, гуманітарне міжнародне право і міжнародні конвенції залишаються єдиним можливим інструментом врегулювання. Перед тим, як говорити про те, якими є політичні так вимоги, ми маємо допустити до гуманітарних коридорів жінок і дітей, людей з інвалідністю, маломобільних, і евакуація має бути проведена. На сьогодні їх обстрілюють. Тому ще раз кажу, усю повноту відповідальності несе безпосередньо Російська Федерація. Те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, це її мета – нагнітати фейки, постійні інформаційні вкиди, сіяти страх і паніку з метою, аби уряд покинув урядовий квартал, аби уряд виїхав і був евакуйований в безпечне місце. Як ви бачите, ми всі тут, прем'єр тут, міністри тут, ніхто нікуди не поїде. Якщо це ваша мета, нешановні з Російської Федерації, пам'ятайте, ми будемо тут до кінця з нашим народом. І ми точно переможемо, ми це знаємо, бо за нами правда, ми на своїй землі. Дякую.